Лікарі не дають жодних гарантій на те, що брат виживе, говорить Олена Осійчук. Нині чоловік перебуває у реанімації. Брат зараз знаходиться під наркозом в дуже тяжкому стані. Он вообще не разговаривает. Врач сказал, что нам нужно искать 5 доноров, чтобы сделать ему переливание крови. В лікарню Сергія Осійчука доставила швидка 8 вересня, після того, як його побили та підпалили поблизу селища Зайчівське, розповідає Олена Осійчук. Мені вечором позвонили сусіди і сказали, що моєго брата полили краскою і підожгли, і його забрала скоро. Я побіжала по тому адресу, його вже там не було. А потім ми на наступне утро узнали, що його вивезли за село, полили краскою. Обсипали пер'ями, знімали на відео і поджигали, і смотрели, як він горить це все. Після того Сергія привезли до його будинку, де чоловіку вдалося вибігти з машини та заховатись у своєму дворі, говорить Олена. Каже, це видно на відео з камер відеоспостереження на вулиці. О 22:20 чоловік прибіг до сусідки навпроти. А він заскакує. Мамка, визивай скору, його так весь укутаний тим пододіяльником. Сів на стульчик, сидіти не може, упав, його всього отак от трусить. Я не поняла, я думала, руки в залі у нього, ну, от дров. А у него, оказывается, краска була. Він все кутається, кутається, сознання теряє. Сусідку просив подзвонити сестрі та повідомити, що сталося. Я говорю, ну скажи мені номер телефона. Він перші букви назвав, 5 чи 6. І все, і далі не може, отрубився, все. Я думаю, господи, да що ж таке, да що случилося, що як? Мене облили краской. Облили краской і підпалили. Все, хто? Не знаю, я не видів зі спини. Олена говорить, знають, хто саме так вчинив із Сергієм. За інформацією, яку жінка отримала від поліції, підозрюваних затримали. Ті люди от у нас із села. Та, це з села от люди. Із села Зайчівська. Це його той знайомий, він у них там підробляв, іноді допомагав їм, працював у них. За какую-то там копейку, чтобы было ему покушать, так как у него нету никакой работы. А они вот так вот с ним сделали. Нині чоловік перебуває у реанімаційному відділенні із 60% опіків тіла. Його стан важкий. Про це повідомив Суспільному директор лікарні Юрій Дячук. 9 вересня представники медзакладу повідомили про такого пацієнта поліцію. Правоохоронці затримали трьох підозрюваних віком 18, 35 та 37 років, розповіла головна спеціалістка відділу комунікації Нацполіції області Ольга Сусленко. За вказаним фактом, слідчі відділення поліції номер 4 Миколаївського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України – це умисне тяжке тілесне ушкодження. Також за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України – це незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Також за частиною 4 статті 186 – це грабіж, вчинений в великих розмірах або в умовах воєнного чи надзвичайного стану. Наразі вирішується питання про повідомлення затриманим про підозру. Всім трьом загрожує до 10 років позбавлення волі. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина.